По обіді в конюшні «Дею США» буревісник спокійно. Поки коти солодко сплять, коні допитливо розглядають гостей. Він такий ніжний. Я не маю нічого для тебе їсти. Я не взяла. Вибач, будь ласка. У буревісник може прийти кожен, хто хоче спробувати себе у кінному спорті. Зараз у школі навчаються близько 100 дітей. Ми набираємо дітей в школу, це є діти 10-11 років. Ми маємо своїх коней, вони займаються. Якщо дитина в перспективі планує займатися, батьки мають можливість, вони мають можливість купити дитині коня більш вищого рівня, і дитина, відповідно, може на ньому і тренуватись, і виступати, і займатись. Та відразу осідлати коня не вийде. Спочатку потрібно вивчити його анатомію. Що, де в коня, як називається, получає щіточки і вчиться його чистити. Розчесати, доглянути, потім підібрати правильну амуніцію на коня, тому що сідло, вуздечка – це так само, як верхній одяг для нас. Кінь різних розмірів, один великий, другий менший, відповідно, це все треба відрегулювати, все треба вміти вдягнути, а вже тоді аж сісти на коня. Також варто знати правила техніки безпеки. Перш ніж зайти до коня, варто його покликати. Він повинен розвернути спереду, тоді ви можете зайти. Не робити різких рухів, не шуміти біля коня. Відповідно, якщо він злякається, може вдарити. Це природний інстинкт самозбереження, табунний. Загалом тут утримують 80 коней. З них 26 – власність школи, решта – приватні. Поголів'я коней потребує збільшення. Якість коней і сама кількість коней потребує збільшення. Я думаю, що на даний час, щоб розвивався кінний спорт у Львові, львівська школа досить відома в кінному спорту по триборстві, нам потрібне фінансування. Фінансування в якому ракурсі? Це потрібно для конюшень, це потрібно для манежів, для манежу критого, відкритого, для ремонту манежу. Якщо були б ті кошти, ми б їх залучили до облаштування кінно-спортивної бази. Для кожного виду у кінному спорті має бути відповідний кінь. Для виїздки це має бути граційний, на природних, легких алюрах кінь, який активно несе себе з легким передом, красиво. В конкурі там, відповідно, має бути технічний стрибок в коня. Вікторія готується виїхати на манеж з Амстердаму. Він більше підходить для виїздки. Обов'язково спочатку почистити від пилюки, вони зазвичай припадають пилюкою. Потім ми чистимо копита, а також потім ми вдіваємо амуніцію, це нагавки або бінти, для того, щоб захищати ноги. Потім йде все на спину, це вольтрап, єль, так, щоб не набивати спину, міховушка та сідло. Потім на коня вдягають вуздечку і можна виїжджати на манеж. Та крім цього, потрібно вдягнути і вершника. Саме тому кінний спорт вважають одним із найбільш дороговартісних. Сама екіпіровка, одяг тільки для вершника, коштує, починаючи від чобіт, це в районі 5-6 тисяч гривень, тільки чоботи. Штани так само в районі 3 тисяч, шолом. Тобто це все, якщо батьки ще на екіпіровку назбирають поступово, так, яка дитина починає займатися, то купити коня і всю амуніцію, на жаль, в сьогоднішній ситуації має дуже мало людей можливість. Навіть після завершення тренування спортсменам не до відпочинку. Після тренування маю помити коня і вимити весь пісок з ніг, тому що пісок сушить копита і погано для коня, я не знаю. Зараз його повністю замию. Та як трохи є вітер, то ми йому помию під живіто тут, під підпругу. Мені його ще давно дали, я ще з самого дитинства, коли ще була маленька, то кінь мене багато всього навчив. Опа. А чого звати? Каскад. Скорочено ми його називаємо Кеша. Після Кеші на мийку прийшла Імперія разом з Олею. Вона дуже-дуже ласкава, хороший напарник в їзді. Буває, звісно, характер, як в дівчат. Треба з нею домовлятись більше. У нас спочатку дуже не складалось, а потім якось вона мені довірилась, і у нас почало все добре складатись по їзді, по змаганнях. Вона мені довірилась, напевно, десь через півтора місяці, що ми змогли з нею спокійно їхати. Вона нічого не боялась, вже довіряла мені повністю. Через два тижні відбудуться всеукраїнські змагання з кінного спорту у Києві. А от чемпіонат України з липня перенесли на осінь. Алла Васьковська, Яра Мединський, «Правда тут, Львів».